Наша програма і 2016 року буде знайомити вас з військово-технічною сферою України і світу. Цей випуск ми вирішили присвятити найбільш масовій зброї на планеті – стрілецькій. У випуску ви дізнаєтесь, скільки зброї цього року придбає українська армія, де ОБСЄ встановило додаткові камери спостереження, які особливості вітчизняної самозарядної гвинтівки Z-15, чи з'явиться у Піднебесної другий авіаносець, та яку італійську техніку попри санкції купує Росія. Ніхто вже не обмежується нудною стрільбою в тирі, адже сучасні бойові дії змушують вигадувати все нові й нові методи поводження зі стрілецькою зброєю. Розробляються численні тренінги, запроваджуються різноманітні змагання. Нам пощастило стати свідками першого в Україні турніру зі стрільби після фізичних навантажень «Shot and Power». Якщо вам у своєму житті і доведеться стріляти, то, скоріше за все, це будуть екстремальні умови. А тому звичних тренувань у тирі недостатньо, аби у разі небезпеки влучити у ціль. 15 разів віджатися від підлоги, виконати 25 повторень на прес, а потім ще й зробити мінімум 15 вдалих пострілів. І це лише перший етап змагань. Просто влучно стріляти чи бути фізично витривалим для перемоги недостатньо. И очень хорошее направление развивается, очень интересное, которое действительно выводит непростую статическую стрельбу на уровень реальной жизненной ситуации, когда возможность применять оружие будет не просто в спокойном положении, в спокойной ситуации, а сопряженная с определенным выбросом адреналина, с определенной физической нагрузкой. Как раз все наслаивается на хороший жизненный опыт. Тир умовно поділено на 3 сектори. Перш ніж перейти до наступного етапу, учасник повинен виконати не менше 40 повторень інтенсивних вправ. Ситуация более приближенная к военному времени, скажем, когда нужно определенное время пробежать вам, что-то пронести тяжелое, и затем еще нужно правильно и хорошо стрелять в этом упражнении. Скажем, сегодняшний турнир больше направлен на спортивное направление. Не соблюдается какой-то тактический приоритет, но все же очень интересно. Нужно правильно распределить силы, физические нагрузки и затем хорошо выстрелить, так представляем, в принципе, в спокойное время. Якщо учасник не влучає в мішень, суддя додає від 2 до 4 секунд до загального часу. Щодо фізичних вправ, то тут все просто. Неякісні повторення не зараховуються, тому все слід робити правильно. После физической нагрузки, если человек сконцентрирован на результате и хорошо умеет стрелять, я думаю, что ему ничего не помешает сделать хороший прицельный выстрел. Если нагрузка была получена максимально и справиться с ней не получилось, тогда прежде всего нужно бороться с собой, со своим дыханием, со своими нервами, с адреналином, который гуляет по крови. Змагання організовані так, аби вивести із зони комфорту будь-якого спортсмена, незалежно від того, стрілець це чи кросфітер. Задача была, чтобы эти все вещи обобщить и вывести из зоны комфортно, чтобы было очень тяжело, чтобы невозможно было попасть в мишень, чтобы невозможно было сделать упражнение, потому что не хватает силы, энергии и так далее. Вот это основная задача, за чего мы здесь собрались, за чего было сделано данное мероприятие. І судді, і учасники змагань задоволені. Хто активно готувався, показав переконливі результати. Отож немає нічого неможливого, варто лише захотіти. Перебуваючи в артилерійській бригаді на Тернопільщині, президент Петро Порошенко заявив, що цього року планується закупити понад 2000 нових і модернізованих зразків озброєння та військової техніки. Що ще нового у військовій сфері цього тижня, дізнаєтесь саме зараз. У Міноборони презентували зимовий комплект одягу для військовослужбовців. До нього ввійдуть базова білизна, светр і теплі штани, польова уніформа, спеціальний шарф, рукавиці, подвійні шкарпетки та 2 пари демісезонних чобіт. Форма почне надходити у війська вже цього року. Контроль за якістю здійснюватиме незалежна лабораторія. Ремонтно-відновлювальний полк оперативного командування «Захід» отримав партію тягачів підвищеної прохідності вітчизняного виробництва.
КРАС 6446 з колісною формулою 6х6, призначений для евакуації та переміщення озброєння і військової техніки, вагою до 60 тонн усіма видами доріг. Він замінить старі білоруські МАЗи 80-х років. Цього року Збройним силам почнуть постачати оновлений бронетранспортер. Враховуючи досвід АТО, машина зазнала 740 змін. Вироблятимуть броньовик з двигуном Deutz і трансмісією Ellison на Київському бронетанковому заводі. До речі, Україна візьме участь у модернізації польських танків РТ-91 та винищувачів Міг-29. Виробник перспективного українського корвета може зупинитися через борги за комунальні послуги. Цьогоріч на Чорноморському суднобудівному заводі в Миколаєві має поновитися будівництво новітнього бойового корабля для військово-морських сил. Однак поки підприємство з держзамовленням на мільярди гривень відімкнене від водопостачання. За дотриманням перемир'я в селищі Широкине, що розташоване на лінії розмежування поблизу Маріуполя, стежитиме онлайн-камера. 12 січня її встановили спостерігачі ОБСЄ на 18-метровій щоглі. Картинку бачитимуть у Маріуполі і Києві. Водночас морпіхи, позиції яких розташовані неподалік від точки спостереження, занепокоєні щодо можливого розкриття їхніх позицій. Міноборони Китаю розсекретило факт будівництва другого авіаносця для своїх ВМС. За власним проектом до 2030 року у Піднебесній планують створити до 5 таких суден. Нагадаємо, їхній перший авіаносець «Ляонін» спорудили місцеві фахівці на базі купленого в Україні крейсера «Варяг», з якого спочатку обіцяли зробити розважальний центр. Канадське відділення корпорації General Dynamics постачатиме до Саудівської Аравії нову версію броньованої машини LAV в рамках безпрецедентного контракту на $10 мільярдів. А Естонія закупить в Норвегії 37 демілітаризованих шасі бойових машин піхоти CV-9030N шведського виробництва. Більшість із них переобладнають під різні бойові потреби. США передали армії Нігерії 24 бронемашини з протимінним захистом типу MRIP. Японські військові вперше показали закуплені в Австралії броньовики Bushmaster 4х4, а компанія Renault отримала замовлення на поставку 443 нових патрульних машин для спецназу Франції. Крім того, стало відомо, що італійська компанія Iveco, попри санкції ЄС, продовжує доправляти до Росії машинокомплекти броньовиків «Рись». Держдепартамент США схвалив поставку до Іраку ракет повітря-поверхня AGM-114 Hellfire та навчальних ракет «Катм» на загальну суму $800 мільйонів для боротьби з Даїш. Тим часом Великобританія вперше використала нові тактичні ракети «Бремстон», завдаючи ударів по бойовиках Ісламської держави в Сирії. Цілилися по замаскованих тунелях в провінції Рака, якими користуються терористи. Новітній ізраїльський дрон Air Mul здійснив свій перший вільний політ, тобто за межами куту огляду. Експортний варіант цього безпілотника отримав назву «Корморант». Він здатен нести корисний вантаж до 440 кг на відстані до 300 км, має вертикальний зліт і посадку і може бути задіяний в умовах, коли неможливе використання гелікоптерів. Американська розумна гвинтівка Tracking Point продемонструвала тотальну перевагу над навичками професійного снайпера. Під час змагань жінка-психолог вразила з неї 100% цілей. Натомість багаторазовий чемпіон стрілецької асоціації США зі звичайним снайперським спорядженням зробив вдвічі менше влучних пострілів. Гвинтівка Tracking Point, якою керує операційна система Linux, сама обирає вдалий момент для пострілу. Українські військові планують випробувати деякі гвинтівки від компанії «Зброяр». Це єдиний приватний вітчизняний виробник цивільної нарізної зброї. І, можливо, його лінійка розшириться до бойових зразків. Тож наш журналіст Олексій Чубашев вирішив дізнатись більше про їхню самозарядну гвинтівку Z-15, яка має більше 10 модифікацій. Гвинтівку, про яку сьогодні піде мова, сміливо можна назвати гордістю українського зброярства. Z-15 – самозарядний нарізний карабін, створений на основі славнозвісної американської AR-платформи. Эта модель построена по схеме Юджина Стоунера. Винтовка известная изначально как AR-10, потом из нее со временем выросла AR-15, ну и ее военные модификации М16, М4. Автоматика у гвинтівках AR-сімейства працює завдяки безпосередньому впорскуванню порохових газів у затворну раму, а муфта бойових упорів, на які закривається затвор, кріпиться безпосередньо до ствола, що дозволяє виготовляти ствольну коробку з легкосплавних матеріалів. За счет использования легких сплавов в ствольной коробке 15-й платформы у нас получается большая часть массы сосредоточена на стволе. А чем у нас там толще, длиннее,
и тяжелее ствол, тем у нас выше кучность и готового изделия. Середня маса готового карабіна серії Z15 – 3,5 кг. Таку вагу має і автомат Калашникова. Однак купчастістю та влучністю він поступається гвинтівкам на арт-платформі. Головна проблема калаша – підкидання ствола при стрільбі. Пов'язано це з тим, що затвор у АК розташований вище каналу ствола. Боевая пружина находится в трубке здесь. То есть все передвижения затвора, затвор ходит просто по линии канала. Это полностью исключает подброс при стрельбе. Все органы управления находятся под руками, то есть мне не надо там убирать руку с курка. То есть вот скидывается магазин, ставится магазин, убирается затворная задержка. То есть вот у меня буквально 2 пальца, которые задействованы в управлении всеми органами этой винтовки. В этой винтовке настрелы уже больше 6000 и вообще никаких изменений с этой винтовкой не происходит. Особисто мені знадобилося менше 5 хвилин, аби освоїти цю гвинтівку. Вона абсолютно легка у використанні. Гадаю, з цієї зброї зможе стріляти навіть дитина. Отож, як бачите, 5 із 5. І це за умови, що з гвинтівки арт-системи я стріляю вперше. Стріляти з такої гвинтівки – одне задоволення. З основних плюсів особисто я можу відзначити те, що після закінчення боєприпасів гвинтівка стає на затворну затримку. Таким чином ви можете чітко контролювати їх кількість. Власник такого карабіна може повністю переобладнати його під особисті потреби. Без втручань конструкцію гвинтівки може встановити будь-який потрібний приклад – пістолетну ручку, прицільне приладдя чи навіть ствол. Більше того, Z15 – мультикаліберна рушниця. Не покупая все остальное, не платить 2 раза деньги, или в случае армии не нужно тоже брать лишние затраты для снабжения. Мы делаем ту же самую операцию. Разбираем и переставляем на 223 карабин. Все, карабин готов к работе и может стрелять в другом калибре. В жодному разі ми не хочемо сказати, що АК, яким зараз озброєні наші армійці, терміново слід міняти на Z15. Однак, якщо колись Збройним силам України і доведеться розпрощатися з автоматом Калашникова, то це має бути зброя не гірша за продемонстрований вам сьогодні мисливський нарізний карабін. Наступний випуск буде не менш захоплюючим. Ви дізнаєтесь більше про бронювання військової техніки та унікальні зразки, які ремонтують на Рівненщині. Тож не пропустіть.